Сьогодні на засіданні профільної комісії облради з питань житлово-комунального господарства, регулювання комунальної власності, приватизації та капітального будівництва говорили про можливість приватизації будівлі. Заступник голови комісії Ігор Івануна висловився проти винесення питання на сесію, а заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір навів аргументи за продаж. Чи готові ми при тих потребах, які у нас зараз існують в різних галузях, віддати більше 60 мільйонів відремонтувати будівлю, яка не буде приносити ніякого зиску, крім зовнішнього, чи ми можемо поставити на аукціон, який прийнятий по новій процедурі закриті, де прийде людина, відремонтує будівлю, збереже зовнішній вигляд її, і нехай вона не неї функціонує. Якщо ми зараз її залишимо на рік, за два, вона далі розвалиться, вона аварійна. Що стосується законодавства, яке ви кажете, що по рідному прибужжю, рідне прибужжя не має права отримати, тому що чинним законом, не договором, а законом було написано, що площі, які їм були виділені, вони мали право отримати. Їм площі не були виділені, вони пробували звертатися в суд, і суд їм це все роз'яснив. Заступник головного редактора газети «Рідне прибужжя» Андрій Тюрін в телефонній розмові повідомив журналістам Суспільного, що після їх звернення до суду щодо дій облдержадміністрації жодного судового засідання поки що не відбулося. У цьому приміщенні досі працювали колективи двох засобів масової інформації – обласної комунальної газети «Рідне прибужжя» та Центру журналістських розслідувань. Восени 2018 року їх представники заявили про вимогу від обласної влади про виселення. 7 листопада провели спільну прес-конференцію. 5 місяців ми чекали відповіді на свої листи про те, щоб передати нам засновницькі права. До сих пір немає цього. 5 місяців ми чекали на укладання оренди. Цього немає. Будівля 5 місяців була без балансу утримувача. Вимогу закону щодо права редакції на оренду за пільговою ціною приміщення, в якому працювали раніше, начальниця управління з питань майна комунальної власності області Ольга Відіна прокоментувала так. По-перше, які приміщення? Які приміщення? На той час у них на балансі було 2000 квадратних метрів. І в суді вони заявляють про ці 2000 квадратних метрів. Дати всі 2000 квадратних метрів чи менш площу, тому тут отут от незгоджений дій. Вони були повинні були узгодити з адміністрацією або з совітом площі, які вони хочуть займати. Це по-перше, до того, як вони стали частним підприємством. Обидва ЗМІ звернулися до суду щодо дії облдержадміністрації. Газета має законне право продовжити працювати у цьому приміщенні, а Центр журналістських розслідувань – тому, що не був своєчасно попереджений про намір не продовжувати йому термін оренди. Запит від Департаменту економічного розвитку та регіональної політики щодо можливості приватизації пам'ятки архітектури, якою є будівля на Нікольській 44-46, надійшов до Управління культури, національностей та релігії облдержадміністрації, котре в тому числі опікується об'єктами культурної спадщини, 25 січня цього року, повідомила Лариса Поддубна, заступниця начальника управління. Відповідно до статті 17 Закону України про охорону культурної спадщини, будь-яка пам'ятка, крім пам'яток археології, може перебувати у державній, комунальній або приватній власності. Тобто приватизація пам'ятки архітектури можлива. Про особливі умови приватизації пам'яток архітектури говорить юристка Ольга Савицька. Якщо сьогодні продають об'єкт культурної спадщини, то покупець повинен розуміти, що йому потрібно буде укладати не лише договор купівлі-продажу, а після оформлення цього договору йому необхідно буде укласти договір на охорону культурної спадщини цього об'єкту з відповідним органом культурної спадщини або міським, або обласним. І відповідно він повинен розуміти, що будь-яка реконструкція, переобладнання в цьому об'єкту він може робити лише з дозволу відповідного органу охорони культурної спадщини. Більшість постійних депутатських комісій обласної ради підтримали винесення на розгляд сесії 5 лютого питання про приватизацію цієї будівлі. Федір Бондар, Анна Тарашевська, Валентина Гурова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.